На інтерактивній екокарті можна побачити пункти здачі пластика, переробки пакетів, пляшок і місця, де можна здати кришечки або батарейки. На карті також вказані локації проекту, речі, які допомагають, і кафе, де закуплену каву зроблять знижку. На створення карти Марія витратила 2 години та 2 тижні на те, щоб внести туди пункти прийому вторсировини. Изначально я просто знайшла 2 віддільних карти, карти з жовтими боксами від вторми і віддільно зелені бокси від речі, які допомагають. Я вирішила, чому б їх не об'єднати і плюс додати нові пункти. Во-первых, щоб людям було удобніше сортувати свої відходи, і во-вторых, щоб взагалі показати, що от таке є. Я дуже часто слышала о том, что вот хорошо, что был экофестиваль, почаще бы такое, а потом подумала, ну, вообще-то есть. И вот как бы доказательство этому. Дівчина кожен день доповнює свою карту. Вона наносить туди нові місця, де розташовані спеціальні бокси для прийому вторсировини. На кожній точці в екокарті вказано, який саме там бокс розташований, що він приймає і куди відправляє зібране сміття на переробку. Я пользуюсь экокартой, и, собственно, плюсы таких боксов, то, что можно избавляться от своих бутылок и крышечек, но как минус, на ней, например, не отмечены номера пластика, то есть они принимают только первый и второй пластик, а, например, там, от мыла или от масла у вас будет 5-й пластик, они его не перерабатывают. То есть есть некоторая неточность. Пластик, он, конечно, скапливается, поэтому надо стараться свой мусор, который у вас есть, перерабатывать, чтобы его было меньше, и чтобы рыба, которая у нас есть в Чорному морі, не отравлялась. Ксения Процепова, Андрій Козюра, UA Одеса.